22 червня Путін зібрав черговий Радбез, обговорював підготовку до виборів в Росії, таким чином підтверджуючи дані світових розвідок. Росія має намір провести псевдореферендуми на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Бо 11 вересня – у день єдиного голосування по всій Російській Федерації. Ця реакція Кремля на рішення саміту ЄС про надання Україні статусу кандидата, вона була насправді прогнозованою. Бо на це своє геополітичне приниження Путін може лише посилювати обстріли та намагатися відкусити нові території. Ну хто ж визнаватиме свою поразку, що домігся насправді зовсім зворотнього ефекту? То, що Україна вступає до ЄС, а не до Митного Союзу. І знаєте, цим Радбезом Кремль посилає сигнал всім свідомим, нам байдуже, хочете вступати до ЄС, давайте, але в тих межах, які ми вам намалюємо або визначимо. Тобто, умовно, західні та центральні області України нехай йдуть куди хочуть, а ось південь та схід – це російські володіння. Знаєте, всі плани Путіна вже неодноразово провалювала українська армія, і, власне, українці, які до руського міру, несподівано для Путіна, чомусь геть не хочуть іти. Той такий партизанський рух на Херсонщині, він підтверджує це ледь не щодня.